Привіт, друзі! Перед вами особлива модель бандури, її називають Чернігівська, і назва походить від назви міста Чернігів, яке знаходиться в північній Україні. Це сучасна модель бандури, і ще 100 років тому таких бандур не існувало. В минулому столітті, на початку минулого століття, з'явилась така потреба і таке бажання, щоб бандура як інструмент виходив на концертну естраду, щоб могти грати твори різних напрямків і різних стилів. Але з тогочасними інструментами, які були діатонічними, в яких була різна кількість струн, які не були уніфікованими, досягнути чогось подібного було важко. І тоді майстри, які жили в той час в Україні, почали на основі київського типу бандури розробляти сучасний інструмент, який вже є хроматичним, і на якому можна грати різні стилі музики. Майстрів цих було дуже багато. Можете ви почитати в описі Чернігівської бандури в розділі «Інформація». А саме ця модель була створена Іваном Склярем в 50-х роках минулого століття. І вона, власне, стала такою цікавою тим, що її почали виробляти серійно на Чернігівській фабриці музичних інструментів. Є декілька моделей цієї бандури. Наприклад, у мене це бандура Прима, де кожна струна має один звук, але є теж бандури зі спеціальними механізмами, де одна струна може мати кілька звуків, оскільки є спеціальний рычажок, який натискає на струну, і її звучання піднімається. Таким чином, на цій бандурі можна грати всі 24 тональності, відповідно грати твори музичні різного спрямування. Зазвичай ці бандури не були чорного кольору, вони були просто дерев'яні, полаковані. Якщо ви, наприклад, в Гуглі введете «Україна, бандура», вам зазвичай найпоширеніша картинка, яка вискочить, це дерев'яна, тобто кольору дерева, непофарбована бандура такої форми чернігівська. Оскільки зараз багато музикантів пробують бандуру в різних сучасних напрямках, вони стараються надати теж їй сучасного вигляду. Так само я свою бандуру пофарбувала у чорний колір. Що теж цікаво, що бандура є лише в Україні, і на бандурі можна навчатися майже в кожній музичній школі, а також у вищих навчальних закладах, отримувати спеціалізацію у галузі академічної музики. Але це не заважає багатьом активним молодим українцям, бандуристам і бандуристкам пробувати бандуру в таких музичних напрямках, як джаз, електронна музика, хіп-хоп, R&B, сучасний фольк, електрофольк. І бандура має супер багато можливостей. І теж хочу вам продемонструвати, як на ній грати. Тобто її зазвичай тримають на колінах між двома ногами. Права рука грає, ліва рука щипає баси. Налаштовується бандура під тюнер, під 440, ось таким ключем, який вставляється, це подібно, як є цимбали чи інші струнні інструменти. А я запрошую вас зіграти на бандурі онлайн і послухати, як саме вона зазвучить у ваших телефонах.